обмежувальні заходи, які сьогодні діють, вони діють до 00 годин 25 січня. Тому з 25 січня фактично ми повертаємося до рівня обмежень, які відповідають помаранчевому рівню. Тобто фактично діти будуть займатися в звичному режимі, навчальний процес буде відбуватися в усіх навчальних закладах Хмельницької громади. Повністю буде забезпечено і довіз дітей. Тобто фактично ми, якщо говоримо про навчальний процес, повертаємося до нормального навчального процесу. Звичайно, з врахуванням всіх тих обмежень, які ми маємо в умовах пандемії, тому що, звичайно, є обмеження в плані використання масочного режиму, дезінфекції і так далі, ці всі обмеження залишаються.